На Берегівщині цими днями комісія «Укрвинпрому» визначала переможців у близько 20 номінаціях серед українських виробників вин та коньяків. Для дегустації продукцію закупили в різних торгових мережах Києва та Берегова і оцінювали саме те, що потрапляє безпосередньо до споживачів. Ми проводимо на системній основі такі заходи постійно для того, щоб розуміти, що є на полках, яким чином наш виробник задовольняє смаки споживача. І ми підходили до тематики як з позиції професійної, професійний вибір року, що самі винороби спільно з сомельє дегустують наш український продукт в даному форматі для того, щоб співпідставити себе з позицією тих же споживачів, які приходять в магазин, беруть той самий продукт і розуміти, що на даний час актуально є на полицях. Оцінювання проводили професіонали галузі з відповідною освітою та досвідом, які знають, яким параметрам має відповідати вино. Дегустація була закритою і кожен напій зашифрований. Тобто сомельє не здогадувалися, якої саме марки напій дегустують. То, що от представлено на даному мероприятии, Владимир відбирав все от на своє усмотрення в сетях. То есть это то непосредственно, что получает потребитель на своем столе. Это вот главный акцент, я считаю, вот, который мы должны вынести. Вот эти баллы, почему это мероприятие очень ответственное. То, что говорили мы сейчас, мы несем большую ответственность, потому что вот эти оценки, они такие сигнальные маячки для наших потребителей. Вот кто хорош, а кого... Ну, и это важно, потому что за этим стоит целые коллективы, целые компании. Спеціалісти додають, найперше, від чого українцям варто відштовхуватися при виборі того чи іншого напою – ціна. До прикладу, хороше вино коштувати 50 гривень не може. Ну, бутылка вина не має права бути дешевле, ніж, скажімо, по сьогоднішнім меркам, менее 130, от 130 і вище. Все остальное, ну, на самом деле, это нереально. Окрім того, варто пам'ятати, не все, що популяризується, рекламується, є якісним. Дуже важливо також усвідомлювати, що українські вина та коньяки нічим не поступаються завезеним за кордону, а здебільшого навіть є кращими. Ми маємо пишатися, тому що лише 6 місяців українські винороби отримали понад 600 нагород на найвищих міжнародних конкурсах. Розумієте? І споживайте українське, вони того варті. Варто додати, що члени комісії протягом 2 днів продегустували понад 100 напоїв і вже є переможці. Справжнім тріумфатором серед коньяків виявився дім марочних коньяків «Таврія». Вони здобули нагороди в більшості номінацій. Приємно, що серед коньяків витриманих були відзначені закарпатські Карпати Ужгородського коньячного заводу, опинившись на 2-му місці після одеського та серед коньяків старих. Перше місце з ювілейним одеського коньячного заводу розділив Ужгород. Щодо вин, тут найбільше відзнак отримав «Шато Чезай». Це й найкраще ароматне біле сорто. Витримане біле, біле десертне, напівсухе червоне та кагор. Очень приятно, конечно, получить такое признание, и вдвойне приятно из-за того, что в этой комиссии работали как профессиональные сомелье, члены Союза сомелье Украины, так и производители. Поэтому это решение было максимально взвешенным и максимально объективным, что очень радует. Мы к данному конкурсу относимся как к одному из самых главных конкурсов в нашей стране по определению качества напитков, в том числе вин. Поэтому, конечно, сегодняшние победы для нас очень важны. Повні результати у всіх номінаціях оприлюднять на винному форумі, що невдовзі пройде в Києві.